До мене звертаються люди і питають мене: прошу, Тарасе, скажи мені, чи мені варто виїхати з України чи ні? А що мені кажуть? Ну, хочу підкреслити, що я зараз вам даду відповідь, і ви самі зрозумієте, як ви маєте підходити до цієї відповіді. То підписуйтесь до мого каналу і все розповсюджуйте, щоб ви знали, як ви можете розвиватися духовно і так само, як воно підходить до вашого повсякденного життя. То відносно запитання, чи мені варто виїжджати з України чи ні? Ну, перш за все, я хочу сказати, що я не є екстрасенс, щоб вам особисто дати вашу відповідь на ці питання. Це ви самі маєте зрозуміти в вашому серці, що ви маєте зробити. І так само це полягає, де ви знаходитеся. Чи ви є в головному місці, де бої бувають? Чи ви ще маєте роботу? Чи ваші діти ще ходять до школи? І як ви можете себе забезпечити і таке подібне? Перш за все, хочу так само додати, що я бувший імміграційний консультант, так само працював для уряду Манітоби, як імміграційний офіцер у міністрі роботи та імміграції. І можу сказати, що зараз в Канаді є фантастична програма QIT, яка дозволяє, щоб ви приїхали сюди на 3 роки на робочу візу. Чому варто зараз для вас виїхати, якщо ви забажаєте, щоб виїхати? І як до цього ви маєте пристосуватися? Я би порадив, щоб вибрати країни, де англійська мова є, щоб ви підняли ваш рівень англійської мови, щоб ви зрозуміли, як ми мислимо тут на життя поза межами України, і щоб ви дізнали, коли ми повернемося, якщо повернемося, це наше бажання, то ми зараз знаємо і що сполучили. Ми зараз сполучили, наприклад, нові навички, нове знання мови, які дозволять, щоб ми розширювалися. Ці країни, так як Канада, Америка, Австралія, Нью-Зіленд, наприклад, в Канаді ми дуже зацікавлені, щоб утримувати вас як нових іммігрантів тут до в нашій країні. А чому? Тому що українці є працелюбимий народ, вони є законопослушний. Ми вже давно історію маємо із іммігрантами з України, де вони розвивають і будують нашу Канаду. То ми з великою охотою хочемо, щоб ви залишилися тут на постійний побут і робимо, навіть даємо гроші, щоб ви на початку могли тут залишатися. Наприклад, навіть в Манітобі люди, які приїжджають, то можуть безплатно жити в готелю і кормитися в готелю, аж поки вони не знайдуть квартиру і оселюються в квартирі. А тут так само дуже приходить громада і помагає. Наприклад, сусіди в мене, які заселилися в хаті, сказали, як всі прийшли, таке ніколи не побачили, де люди приносили і меблі, і телевізор, і продукти. Навіть я на свої власні очі бачив, як сусіди прийшли і гроші дали 200 доларів цій сім'ї, яка приїхала з України. То ми дуже вас любимо, підтримуємо. Але як ви маєте на це реагувати самі? Ну, якщо ви плануєте подорожувати, якщо ви плануєте переїхати кудись, для вашого особистого розвитку, де ви можете вивчити мову, де ви можете вивчити культуру, де ваші діти можуть підняти їхній рівень, наприклад, англійської мови. Це для України буде великий, величезний плюс, якщо ви повернетеся, тому що ви будете зараз англомовні, ви будете мати контакт по цьому світі, ви будете можливість, наприклад, розуміти, які навички в Україні, які таланти Україна має, і як вільно спілкуватися із канадською, американською, англомовним середовищем. Так, Україні зараз потрібно людей, які будуть платити податки, і жити, і працювати в Україні. Так, кожна з нас має свої особисті думки, чи вам виїхати, чи ні. Але зрозумійте, що ви не їдете тільки вашого фінансового розвитку або забезпечення вас, самозабезпечення. Ви так само їдете, щоб розвиватися. І розвиватися, наприклад, вивчати мову. Так само вивчати інші культури інших людей. То так, це є ваше рішення. І зробіть це рішення, наприклад, із тою думкою, що ви плануєте розвиватися. І цією думкою розвивання це поможе вам в майбутньому вибрати, чи ви будете залишатися в країні, так як в Канаді, або якщо ви повернетеся, то ви повернетеся із додатковим знанням, додатковими талантами, знаннями мови, які дозволять вам розширитися і будувати Україну в майбутньому. Дякую вам.